Ще 4 місяці тому волонтери мали на руках дві ось такі автівки, що прибули з зони АТО. Обидві не функціонували. Цю зробили донорською, тепер мають ось такого красення. Від заводської збірки газу 66 він дуже відрізняється, зокрема, звісно, бронею. Метал зараз таку ціну має, що ми просто не могли собі дозволити. Тому чому так довго це відбулося? Тому що чекали, поки нам хтось подарує. От нам подарували метал, подарували нам транспортерну стрічку броньовану, яка ефективна проти протиосколковий захист. І оце коли ми ці матеріали отримали, тоді ми вже змогли цю машину зробити як слід. Тепер передають автівку бійцям 93-ї бригади. У кузові передбачене місце для зенітної гармати ЗУ-23-2. Цю гармату закріпили тут, прямо на машині. Її зараз немає, але основа для самої гармати закріплена на машині. А оце відкидна броня. Для чого це зроблено? Зараз же ж стріляють в основному по піхоті. І для того, щоб по землі стріляти, гармата повинна нижче опускати стволи. Так от, тоді заважає броня. Усе це передбачено у відремонтованій автівці. Безпечніше, не пробиваємо, і так само, просто безпечніше на неї перевозити і їхати далі. Тим удобно опускаючи, що при швидкій загрузці можна перекинути. Що-небудь, навіть самому чоловіку перепригнуть, так же само сховатися від осколків, від усього прочого. Уже через тиждень цей красень рушить у зону АТО, а за місяць волонтери планують передати військовим і ось цю шилку. Тепер бойова машина вже їздить та стріляє, а от починали ремонт, якщо його так можна назвати, чи не з нуля. Без належного зберігання за роки простою усе, що було всередині, згнило. Тепер техніка повернена до життя, роботи лишилося зовсім трішки. Пофарбувати. Насправді ще є деякі моменти, які ще не відпрацьовані. Але потрібно натурні випробування, і це тут дуже складно виконати, бо машина важка. І їй потрібен простір. Потрібні для відродження деталі збирали з миру по нитці. Така техніка ефективна проти безпілотників, які приносять нашим солдатам велику шкоду. У неї попереду випробування, а потім в АТО – оборонити цілісність України. Алевтина Варава, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.